У 2020 році житель Миколаївської області Олександр Кузьмін звернувся із запитом до податкової, де йому повідомили, що він помер. За словами чоловіка, причина смерті – цироз печінки. В Голої пристані в Херсонській області жила людина з такими ж даними, як, ну, як фамілія, ім'я, отчество. Дата, місяць, того, рік народження – все співпадало. У всіх документах, які видала виконавча служба, там Гола пристань, Херсон, адреса проживання цієї людини і мій ідентифікаційний код. Ми приклали дані моєї мами паспорта і моє свідоцтво про народження. І у мене моє свідоцтво. По моєму свідоцтву, по маминому паспорту видали свідоцтво про смерть. Олександр Кузьмін з Херсонщини помер у 2015 році. Через плутанину із документами майно Олександра з Миколаївщини арештували представники магазину з продажу телефонів. У єдиному державному реєстрі судових рішень від 2009 року йдеться, що житель Херсонщини був причетний до крадіжок. Олександр говорить, у базу внесли його ідентифікаційний код замість однофамільця. 1 квітня 2021 року мені приходить повідомлення про те, що всі мої рахунки заблоковано. Я думав, спочатку думав, що це хтось пошуткував. Для того, щоб навіть звернутися до суду, треба заплатити. А платити що? Я лише забрали все. До рахунків банківських, Приватбанк, щось. ФОП, коли я працював ще з Своговськими заправками, з Епіцентром, з Ніболоном, з ними працював. Я працював всю Миколаївську область, обслужували спецтехнікою. Даних про це нема. А юристи ТОФЛО, що у нас десь судова справа в Херсоні, там суддя розглядає, то вони пояснили те, що їм слідчий в 2013 році на їхній запит видав мій код з Федосії Кримський. Якось так. Де вони? Тому що раніше кода, тут виконавчий лист 2010 року, там кода нема. Там тільки Кузьмін Олександр Валентинович, 26.07.76 року, Херсон. Гола пристань і адрес. Адреса все. За словами Олександра, у військкоматі з 2017 року немає даних про нього. Хоча в 2020 році я ходив, чи в 2021-му я ходив в воєнкомат, тоді ще були справку про те, щоб мені хоча б на роботу взяли. Пройшов з військовим квитком, вони взяли і сказали, що діла нема. А я їм потім показав актову запись, вони щось там десь комусь телефонували, знайшли мою справу в архіві. Як вибув. Ну, забрали в мене військовий квиток і сказали, принесеш справку з суду, що це твоє, ми тобі повернемо. Просто одна людина якась внесла халепу, а оце тепер все, і тепер ті, хто це вніс, білі і красиві, а в мене головна боль. Адвокат Андрій Сиченко говорить, помилка із внесенням коду боржника у виконавчий лист могла статися у виконавця суду або на стадії перевірки у державного виконавця. Сам код був, але він був вказаний невірно, тому його відкривати вони могли. Але інше питання, що перевірка відповідно була не проведена. Тому, і, я так розумію, підтягнулися невірні дані особи. Перевірку правильності даних здійснює також і державний виконавець. Така заява, наприклад, яка подавалась товариством, могла бути дійсно предметом помилки, але якщо державний виконавець в межах виконавчого провадження повинен був здійснити перевірку і встановити, що дані особи не відповідають, і відповідно повернути виконавчий лист скаржнику. У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного у Державній податковій службі повідомили, що змінити ідентифікаційний код Олександр Кузьмін не зможе, оскільки він присвоюється один раз на все життя. Звідки підприємство отримало його дані, невідомо, адже ця інформація не є публічною. Без згоди дані людини можуть передаватися тільки за рішенням суду або коли є запит від інших органів державної або місцевої влади. 12 червня кореспонденти Суспільного відправили інформаційний запит до Південно-Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції щодо можливості визнання недійсним свідоцтва про смерть Олександра Кузьміна з Миколаївщини. Станом на 2 липня відповіді не отримали. Юлія Голокос, Олена Земляна, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.